Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші. Чайка швиденько собі м'яч повертає. Ндукве на чужій половині поля. Ндукве у напрямку Кулакевича. Удар і м'яч у воротах. 43-та хвилина. Чайка виходить уперед. Кулакевич ціною ушкодження, але забиває. Так, дуже важливий гол для Чайки. На лівому фланці підбирає Шмат. Ще одна подача. А тут проти Литовченка фол і Штирбо отримує жовту картку. Перше попередження у команди з Миколаєва. І пряма червона, так, наговорив відразу ж і на другу жовту. Другого суперника вже не здолав Кулакевич, але відбирають м'яч чисто футболісти Чайки. Литовченко, удар у дальній кут, Вендал пробиває добивання, Пуди, поперечина! От зі старту другого тайму голів не було. З того часу, як Вінницька Нива зробила рахунок 4-0 проти Металурга 2, більше врешті поєдинків не було. Голів, а тут забиває Чайка другий гол! 2-0! Литовченко, хто ж як не він, головний бомбардир команди, відзначається. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші.